Як готується ікра тріски «Водний мір»? Береться норвезька тріска, дістається ікра, відокремлюється тільки зріле зерно, додається сіль, олія і вуаля! Відкрий, зачерпни, намасти, начини, додай, смакуй! Ікра тріски «Водний мір». Нічого зайвого, тільки натуральна чиста ікра. «Водний мір» – коли корисне, таке смачнюще. Спробуй також ніжну ікру мойви та пікантну ікру сайди.